9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Ситуація на лінії зіткнення залишається складною. Окупанти застосовують важку зброю. Загалом зафіксовано 24 ворожих обстріли. Три з них сьогодні вночі. Бої здебільшого точаться на Донецькому напрямку. Петро Порошенко зустрінеться з Ангелою Меркель та Еммануелем Макроном 10 травня в німецькому місті Аахен. Зустріч запланована не в нормандському форматі, оскільки Володимира Путіна не запросили. Очікують, що Порошенко, Меркель та Макрон обговорять порушення Росією норм міжнародного права. Якби не російська агресія, НАТО не зміцнювало би свою присутність на східному та південному флангах. Про це заявив голова військового комітету Північно-Атлантичного альянсу Петр Павел на міжнародній конференції зі стратегічних комунікацій альянсу. За його словами, вторгнувшись до Молдови, Грузії та України, Росія знехтувала всіма міжнародними стандартами. Петр вважає, що Москва намагається змінити світовий порядок, заснований на ліберальній демократії, і використовує для цього пропаганду ЗМІ та соцмереж. Пожежу на артскладах Балаклії, що сталося напередодні, локалізували. Зараз приборкують вогонь на прилеглих ділянках, повідомили в ДСНС. Фахівці заявили, причиною вибухів стало займання сухостою. Не виключають навмисного підпалу, повідомили в Генштабі ЗСУ. Схожа пожежа на арсеналі сталася торік, у березні. Через вибухи боєприпасів тоді загинула одна людина, четверо дістали травми. Десятки будинків були пошкоджені. А що відбувалося там учора, розкаже Даніїл Снісер. Суха трава загорілася на колишній технічній території 65-го арсеналу у Балаклії. Це сталося по першій годині дня. Вогонь впритул наблизився до боєприпасів, які залишилися після минулорічної пожежі. Снаряди почали вибухати. Сталося загоряння сухої трави, яке призвело до детонації тих боєприпасів, які лишилися від минулорічної пожежі. Тобто це місце, де не зберігалися боєприпаси, це місце, яке готувалося під остаточне зачищення. Це боєприпаси, які знаходилися в землі, які внаслідок розльоту, вони знаходяться в таких тяжкодоступних місцях. Тому сказати певних їх кількість, це дуже важко. Вибухи не на жарт злякали місцевих жителів. Вони почали поспіхом збиратися на вулицях і чекати можливої евакуації. Ми з Харкова, друзі, позвонили, ми прилетіли. Може забрати когось. От взриви слышно, база знаходиться от зразу за магазином, за цим. Взриви слышно, ракети, слава Богу, не літають, це вже краще. Місцеве населення предупреждено, що ніяких угроз йому нету. Поэтому то, что нужно было эвакуировать с городка военного, эвакуировали. Около 3000 населення, все в порядку. На боротьбу із вогнем відразу кинули пожежні танки. Усіх саперів, які готували територію для подальшого очищення, з військової частини довелося евакуювати. Залишили свої домівки і мешканці найближчі до арсеналу вулиці. Самостійно провели евакуацію вчителі школи неподалік. Діти були евакуйовані зі школи вовремя. Ми одразу вивели їх сюди на ясінь, а потім розібрали їх батьків. Ні один дитина не пострадав. Я як директор школи, мені всі вже відчитались вчителі, що всі діти при батьках. Пожежа на арсеналі охопила 35 гектарів. Там працювали 37 одиниць спецтехніки. Військові також залучили до гасіння авіацію і 150 рятувальників особового складу ДСНС. Увечері їм вдалося локалізувати основні осередки пожежі. Було чути лише поодинокі вибухи. За даними Нацполіції Харківської області, ніхто не постраждав, жодних збитків інфраструктурі міста не завдано. Експерти встановлюють основні причини займання сухостою. Даніїл Снісер, Світлана Шекера, новини, телеканал Інтер. Горіло напередодні і на найбільшому в Україні заводі шин та автомобільних покришок у Білій церкві на Київщині. Чотири людини постраждали, у двох із них тяжкі опіки. За попередніми даними, там вибухнула ємність із займистою речовиною. Пожежа охопила склади з гумовими виробами. На гасіння полум'я знадобилося кілька годин. Медики попереджають про загрозу хімічного отруєння працівників та рятувальників, адже на підприємстві активно використовували фосфор. Лікарі вже отримали кілька скарг на запаморочення та нудоту. Міжнародний канал постачання наркотиків в Україну ліквідували СБУ. Реагенти для виготовлення психотропів ввозили з Польщі. Щомісяця майже 200 тисяч пігулок на 6 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали 7 фігурантів справи у 5 областях України. Під час обшуку вилучили метамфетамін та обладнання.
А на Харківщині викрили міжнародний канал торгівлі людьми. Злочинний бізнес організував 30-річний житель Китаю разом зі спільником, громадянином України. Їх затримали в аеропорту Харкова, коли чоловіки намагалися переправити до Китаю двох жінок. Зловмисники вже взяли під варту з можливістю внесення 500 000 гривень застави. Обом зловмисників на даний час повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто торгівля людьми. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 12 років з конфіскацією майна. У місті Тальне Черкаської області на 30-му році експлуатації розсипається п'ятиповерхівка. Минулого тижня над двома під'їздами будинку обвалився дах і технічний поверх. Під загрозою руйнування і сама хрущовка на 60 квартир. Що робити мешканцям і що обіцяє місцева влада? Станіслав Кухарчук. Докладніше. Уже тиждень цей імпровізований захист прикриває жильців та перехожих від падіння цегли. Микола Володимирович веде нас на дах відносно нової п'ятиповерхівки. Її здали в експлуатацію наприкінці 80-х. Картина жахає. Над двома під'їздами завалились бетонні перекриття. Добре, що ніхто там вже нагородив нас. Добре, що там з людей нікого не було. Думаю, може, машина десь зірвала на газу, чи що, як бабах, коли я через вікно бачу кирпичі в руці. Ризикуючи опинитися під брилою бетону, Микола Щур показує, на чому саме трималася покрівля будинку. Ось видно, як цегляні опори розходяться під вагою плит. Чоловік упевнений, це лише початок. Незабаром може завалитися дах і над іншими під'їздами. Якщо нічого не робити, і цей піде під'їзд теж. Ось і бачу, робить. Хіба це годиться, то до нас буде сплошна стіна. З верхніх поверхів люди почали потихеньку відселятись. Товариш Віталія забрав родину та подався у село. Жити у квартирі нереально. Під час дощів вода постійно заливає приміщення. До того ж, вологість безперервно розмиває цеглу, яка стараннями будівельників більше схожа на суміш глини з піском. Це такий дом, що може рухнути в будь-який час, я не знаю. Через загрозу обвалу у будинку вже відключили газ. Місцеві чиновники рекомендують в будь-якому разі мешканцям аварійних під'їздів переїхати. Для них мерія забронювала номери у готелі, але людям довелося повернутися у свої квартири. Вони пропонували, що кому край немає де жити, то вони можуть предоставити тимчасове жильє. А їсти де там варити, тому готелі? Будинок зводили як кооперативний. На балансі міста він не стоїть, каже голова Тального. Але влада готова допомагати. Оплатити експертизу, виділити частину суми на ремонт даху. Коштів в міському бюджеті, ви мене вибачте, 60 квартир. Це велика сума, це місцевий бюджет не потягне. Тим більше, що це приватна власність. Що доведеться відселяти усіх мешканців, у мерії поки що казати не беруться. Наприкінці тижня мають приїхати експерти зі столиці. Від їхніх висновків і буде залежати подальша доля і будинку, і його мешканців. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. На Прикарпатті черговий спалах кору. Цього разу центром епідемії став Калуш. У тамтешній районній лікарні з таким діагнозом зараз перебувають майже 20 людей. Більшість хворих – діти. Де вони підхопили інфекцію, дізнавалися наші кореспонденти. До інфекційного відділення Калуської районної лікарні перші захворілі почали надходити ще 2 тижні тому. З діагнозом кір тут вже 17 пацієнтів. Троє дорослих, решта – діти. За словами лікарів, ніхто з них не був щеплений від кору. Дорослі вакцинацію мають, привиті, але перед тим хворіли, були простудні ГРВІ, такі простудні захворювання, і імунна система знижена, тому при контакті захворіли так само на кір. Загальний стан хворих – стабільний, середньої важкості. Серед інфікованих дітей тільки кілька навчаються в одній школі. Діти є з різних шкіл, і сільські жителі, і діти, які живуть в місті. Але є таке співпадіння, що в нас в місті проводилося звітній концерт музичної школи. Ми побачили, що багато з цих діток були присутні на тому заході. І, може, був контакт. Калузька дитяча музична школа відчинена. Про спалах інфекції Михайло знає, але сина на навчання все одно привів. Каже, сподівається, що хвороба дитину омине, адже хлопець вакцинований. Звичайно, що боюся. Якщо прийшла вакцинація, я вважаю, що, можливо, не захворію вже повторно.
Ну, не знаю, це моя думка. Скільки саме учнів вже захворіли на кір, керівництво закладу поки що не знає. Кажуть, крім тих, що в лікарні, є і такі, що лікуються вдома. Але закриватися на карантин не планують. Мовляв, навчання тут платне, і ніби всі батьки на таке погодяться. У нас велика дуже, у нас 831 учень. Ми говоримо, діти, є зараз така ситуація в нас. Чи ви вакциновані, радьтеся вдома з батьками. Івано-Франківська область і досі залишається лідером із захворюваності на кір. Від початку року тут інфіковано понад 2000 людей. Більшість – діти. Марина Григорян, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Жертвами потужного буревію в Індії стали вже 125 людей. Піщана буря вдарила по західній і північній частинах країни ще два дні тому і не вщухає досі. Рятувальники та комунальні служби намагаються відновити електропостачання і розчистити шляхи від повалених дерев. Влада закликає людей за можливості лишатися вдома. У найближчі дні зберігається ризик формування нових піщаних бур. Масштабною перестрілкою закінчилася спроба затримати злочинне угруповання в Ріо-де-Жанейро. Поліція розпочала операцію в передмісті і перекрила дві основні траси, що ведуть до Ріо та міжнародного аеропорту. За кілька годин на дорогах виникли багатокілометрові затори. Автомобілісти чули лише віддалені постріли і нарікали, що правоохоронці та дорожні служби не надали жодної інформації про об'їзні шляхи. Наразі у поліції мовчать і про хід спецоперації. Відомо лише, що один поліцейський загинув. У Єревані затримали підполковника поліції, який напав на банк. Зловмисник увірвався до відділення, відкрив вогонь по охоронцях. Одна людина загинула, двоє поранені. При собі нападник мав іще гранату та мисливський ніж. Укравши гроші, він намагався втекти, але на вулиці його вже чекали правоохоронці. Під час перестрілки постраждав один поліцейський. Грабіжника затримали. Залізничники знову страйкують у Франції. Тисячі людей вийшли на вулиці Парижа через урядову реформу. Уже понад місяць профспілки намагаються домовитися з владою, проте марно. У разі ухвалення реформи залізничники залишаться без пільг і не зможуть раніше виходити на пенсію. Крім того, влада планує часткову приватизацію залізниці, як це зробили раніше в Великій Британії. Французи побоюються, що це спричинить підвищення цін на квитки, як у сусідів, і потягне за собою масові звільнення. Потрапити в дивовижний віртуальний світ пропонує цифровий музей у Токіо. Водоспади, рисові поля, космічний простір. Побачити все це відвідувачі можуть завдяки спеціальним проекціям і звуку. Автор ідеї Тоюшуко Іноко не натішиться своїм винаходом. Його програма ніби керує фантазіями та ілюзіями. Мета такого проекту – довести людям, що світ не має кордонів. Полегшити життя незрячим за допомогою сучасних технологій вирішив київський школяр. Павло Роналдо працює над винаходом уже 3 роки та постійно розширює його можливості. Що вміє робот та як саме він буде допомагати, розкаже Магда Кривов'яз. Однажды йшов домой і замітив, як незрячий йде з тростю. Я йому захотів допомогти. Дорогою додому тоді ще 14-річний Павло придумав, як це зробити. Однак перед початком роботи над винаходом він, як справжній науковець, вивчив сумну статистику. Кожні 5 хвилин в світі сліпне один зрослий чоловік, і кожен час сліпне в світі один дитина. В нашому світі 40 мільйонів людей незрячі, через 10 років їх буде аж 75 мільйонів людей. Відтоді вже 3 роки хлопець працює над роботом, який замінить собаку-поводиря. Самая большая проблема собака-поводыря – то, что он ходит по одному и тому же маршруту. Что, например, дом, магазин, магазин, дом. Благодаря голосового управления человек, ну, владелец этого робота, может сказать, я хочу пойти туда и туда, и, конечно же, он его поведет. В цьому маленькому роботі є GPS і спеціальні індикатори, які не дозволять пристрою впасти, наприклад, у відкритий люк. Він навіть телефон може заряджати. А ще Павло зробив все, аби такий поводир точно впорався з міським ландшафтом. У нього є великий високий кліренс, якщо що, допоможе переодолити будь-яку преграду. Гусениці, які допомагають при передвиженні по ступенькам і бордюрі. І бокові підйомники, які допомагають при рухі по ступенькам. Рік тому хлопець з його винаходом виграв бронзу на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів. Це поки що прототип. І коли юнак зробить остаточну версію, казати не береться, однак впевнений. Його винахід значно полегшить життя незрячих людей. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».
Павуків не треба боятися. З ними треба дружити. Так кажуть у лондонському зоопарку. Там допомагають людям, що страждають на арахнофобію. Це страх перед павуками. Як відбувається реабілітація? Давайте подивимося. Маленькі і великі, вкриті пухом, отруйні і не тільки. Яких лишень павуків тут немає. У лондонському зоопарку справжнє павуче царство. Це не просто експозиція рідкісних павуків, це справжня терапія для подолання арахнофобії у людей. Іншими словами, вдарити страхом по страху. Ми не знаємо дотепер, чому саме арахнофобія так поширена серед людей, а особливо серед британців. Думаю, це через те, що ми надто відірвані від природи. І коли якась істота, яка має таке саме право на життя у цьому світі, як і ми, потрапляє у наш простір, ми лякаємося. Люди часто лякаються павуків, однак це безпідставно. Так, вони одні з тих істот, які можуть раптово потрапити до вашого помешкання. Та їх не треба сприймати як ворогів, радше навпаки, як друзів. Усього в рамках програми «Дружній павук» до лондонського зоопарку завезли понад 5 тисяч безхребетних з Австралії та Північної Америки. Люди можуть торкатися їх і брати у руки. А найбільш лякливим спершу пропонують потримати павука у баночці і поспостерігати за його поведінкою. Деякі люди жили з таким страхом понад 30 років, і це не жарт. Люди бояться павуків так само, як, приміром, потрапити в аварію. 9 з 10 людей вибігають із душу тільки через те, що побачили там павука. А тут вони можуть торкнутися його і подолати свій страх. Відомі зірки шоу-бізнесу теж завітали на відкриття так званої павукотерапії. Співачка Сініта не втрималася і зізналася, що свого часу тікала з власного будинку до готелю через павуків. А письменниці Кеті Лете настільки сподобалось знайомство з ними, що вона не могла від них відірватися. 50 років я боюся павуків. Навіть мій старший син, коли йому було 2 роки, збирав їх по будинку і виносив у сад. А я настільки була перелякана, що навіть переїхала жити до готелю, коли якось знайшла павука у своєму ліжку. У мене спочатку був шок, коли я доторкнулася до павука, а зараз я вже відчуваю, що я чимось пов'язана з цією маленькою істотою. Спілкування і безпосередній контакт з павуками, а також корисна інформація від фахівців дає позитивний результат. 98% відвідувачів після експерименту без жодних вагань брали їх у руки і казали, що вже не мають такого панічного страху. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Королівські ботанічні сади Кью у Великій Британії знову відчиняють свої двері для відвідувачів. Реставрація тривала майже 5 років, обійшлася британському бюджету у 46 мільйонів євро. Садам понад 260 років. Півтора десятиліття тому їх додали до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Загалом у колекції королівських оранжерей близько 1500 рідкісних рослин з Африки, Америки, Австралії та Азії. А в НАСА презентували новий зонд для дослідження Марса. Його планують відправити на червону планету уже завтра з військової бази Вандерберг у Каліфорнії. Апарат досліджуватиме будову планети. За допомогою складних інструментів визначить структуру, товщину та склад її надр. Зібрані дані допоможуть дізнатися, як і коли виник Марс. Машина сяде на його поверхні приблизно наприкінці листопада. Ну, як розвиватимуться події, у півдні розкаже Олексій Фадієв. У мене на сьогодні все. Гарного дня. До зустрічі.